В департаменті освіти Хмельницького створена моніторингова група, яка вивчає готовність шкіл до нового навчального року. Вони обстежують дотримання санітарних вимог, стан техніки безпеки приміщення, а також забезпечення дидактичними та підручними матеріалами. На відео перевіряють клас хімії Хмельницької середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 24. Витяжна шафа працююча, тут можна сушити хімічний посуд. Членкиня комісії перевірки шкіл Ірина Петренко розповідає, що до перших класів у рамках освітньої реформи «Нова українська школа» більше вимог. Кожен першокласник має мати одномісну парту, а клас оформлений тематичними куточками. Кожен навчальний заклад, який приймає першокласників, має аудиторії освітлені, які містять відповідно необхідні осередки або центри, центр відпочинку, осередок творчості. Куточок тиші, ігрові куточки, де діти будуть комфортно себе почувати. Відповідно, мають все необхідне дидактично-навчальне оснащення. Після огляду школи комісія підбиває підсумки, зауважує на недоліках та підписує документ про готовність навчального закладу до освітнього процесу. У Хмельницькій середній загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 24 цього року буде 5 перших класів по 35 учнів. Про це розповіла директорка цієї школи Олена Яковчук. Додає, що підготовку до навчального року розпочали ще з другого семестру. В старшій школі ми на сьогоднішній день зробили гарний кабінет хімії. Якщо говорити про всю школу, то можемо сказати, що ремонт даху зробили, ремонт вентиляції, ремонт витяжки в їдальні. Олена Яковчук додає, також провели косметичний ремонт у спортивній залі. Їдальню ще лагодять. Начальниця відділу загальносередньої освіти та виховної роботи Департаменту освіти та науки Хмельницького Наталя Бакалюк розповідає, що залишилось оглянути членам комісії 32 школи обласного центру. На сьогоднішній день ми вже відвідали 8 навчальних закладів. Щодо готовності, по всім закладам зроблені рекомендації щодо ще до облаштування приміщень або завершення ремонтних робіт. Взагалі, очікуємо, що на 23 число ми підіб'ємо підсумки щодо готовності закладів до початку навчального року. Наталя Бакалюк додає, що є й такі школи, до яких на перевірку підуть вдруге, аби перевірити, чи виправили недоліки при першому огляді. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.